Вологомір МС-300, призначений для вимірювання вологості буд матеріалів без їх пошкодження або руйнування в діапазоні від 0 до 70%. Вимірювання проводиться шляхом прикладання датчика вологоміра до рівної поверхні досліджуваного матеріалу. Вологомір має 10 представлених калібрувань для різних видів буд матеріалів, зокрема деревини, цементу, граніту, фарфору і інших. Живиться вологомір від 4 батарейок типу ААА. Увімкнення вологоміра. Підсвічування дисплею. Кнопка Zero призначена для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо при відсутності контакту з досліджуваним матеріалом вологомір показує значення вологості більше нуля. Встановлено. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї максимального виміреного значення вологості. Натискаємо кнопку. На дисплеї з'явилась позначка Max. Тепер, якщо провести вимірювання, на дисплеї зафіксовано максимальне значення вологості, яке було досягнуто. Вийшли з режиму фіксації. Вологомір має індикатор, який змінює свій колір в залежності від досягнутого під час вимірювання значення вологості. За замовченням, при досягненні 13% вологості він стає жовтим, а при досягненні 18% і більше стає червоним. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Якщо натиснути і потримати кнопку «Fan», вологомір переходить в режим налаштувань. CD – це вибір калібрування для певного виду будматеріалу. Стрілками зліва або справа можна вибрати необхідне калібрування. Яке калібрування якому будматеріалу відповідає, наведено в інструкції з експлуатації. Якщо натиснути і потримати кнопку «Fan» трошки довше, вологомір переходить до наступного налаштування. AL2 – це пороговий рівень вологості, при досягненні якого колір індикатора стає червоним. Аналогічно стрілками зліва і справа можна збільшити або зменшити його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку «Fan». Якщо натиснути і потримати кнопку «Fan» ще довше, вологомір перейде до ще одного налаштування – L2 і тепер AL1. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого колір індикатора стає жовтим. Аналогічно кнопками зліва-справа можна змінювати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку «Fan». Налаштування збережено.